Картина дня, спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Київ і телеканалу Київ. Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня. Ну і, власне, змальовуємо ту саму картину дня разом з моїм гостем. Сьогодні це Олексій Мустафін, історик, журналіст, політконсультант. Дякую, що вчергове завітала до нас. Ну і що ж почати? От вчора якраз бурлило в інтернеті з приводу нагородження від президента України. А він видав вчора дуже багато державних нагород, зокрема, от, власне, під статусність цих нагород потрапили його друзі з 95-го кварталу, хоча насправді були нагороджені там і співаки, і волонтери, наприклад, Віталія Дейнегу, Сергія Притулу, кореспондентів 1+1 нагородили, навіть Михайла Ткача, який займається розслідуваннями на «Українській правді», нагородили орденами за заслуги, кого другого, третього ступеня і так далі. Все це можна знайти у відкритих джерелах. Я думаю, що не варто зараз цитувати, кому яка нагорода дісталася. Але найбільше от зачепив усіх той факт, що нагородили саме друзів Володимира Зеленського по кварталу. Ну, тоді, коли він ще працював у кварталі, то були в нього такі друзі, як... Чому, може, вони і є друзі? Як Євген Кошовий. Ну, хто його знає? Ми ж не знаємо. От. Я і досі перебуваю під враженням серіалу «Слуга народу», який я мужньо додивився. Там 23 серії в першому сезоні, мало хто знає. Ось, так там він теж от друзів постійно брав на роботу. Президент Голобородько, екранний, так би мовити, персонаж нашого президента нинішнього. Ось, він теж постійно брав друзів на роботу. І в мене от стійке дежавю, що ситуація серіалу постійно так чи інакше відтворюється в реальному житті. В даному випадку він вже на роботу їх не брав. Він... Деяких взяв. Ну, деяких взяв. Але від цих... Цих тримав на відстані. Цими обійшовся лише нагородами. Знаєте, мені це нагадує. Ну, по-перше, історія з нагородженням, вона повторюється з регулярністю з усіма президентами. Завжди запитання, чому... Чому такий підхід, чому ці, чому ні. Мені нагадується історію, колись Кучма вручав нагороду спочатку міліціонерам, а наступний день спортсменам. Ну, ми знаємо, як спортсмени пов'язані з криміналітетом. Як так, тут тих, хто нагороджує... Ну, це в 90-х. Да, ви про спорт 90-х говорите. Да. Зараз трошки інший спорт. Ну, так відповідають, ну, він ж президент всіх українців, і тих, і інших. Всіх має нагороджувати. Тому, знаєте, ну, це ще радянська традиція, там, як, скільки дискусій було про ці заслужені звання і так далі. Просто до цього треба ставитися, з моєї точки зору, без зайвого, так би мовити, не зациклюватися на цьому. У нас стільки героїв України, які виявилися, зрештою, зрадниками. Звичайно, образливо, коли людина справді заслужена і має таку ж нагороду, як і людина, яка виявилася, знову таки, зрадником. Чи зрозуміло, що вона отримала це як... людина близька до президента, чи там друг його, чи товариш, чи брат, і так далі. І тому, до речі, саме тому багато хто з таких відомих особистостей взагалі відмовлявся раніше від нагород, щоб знову-таки не стояти в цьому ряду. Але знову-таки, ну, просто я пам'ятаю, що була історія в 19-му ще сторіччі у Франції теж. Величезний скандал був, коли з'ясувалося, що там якийсь родич президента приторговував нагородами державними. Ну і президент змушений був піти. Ну, знову таки, це коли це було? Після того, очевидно, це почали робити. Це вже після закінчення монархії було. Ну, це Третя Республіка, це так. Якраз кінець 19-го. Просто коли монархія, то коли родичі приторговують, ну це якось логічно. Ну, монархія, там родичі, всюди, все, це все добре. А в часи демократії... Нічого доброго немає, але знову таки, хоч вони там, королівські родичі. Ну, з іншого боку, в нас президент обіцяв, що не буде кумовства, то він друзям дає, не кумам. І на тому дякую. Ну, кум, це ж немає такої юридичної, юридично це ніяк не фіксується. Ну, просто ти хрестиш дитину, ну, кум і кум, все. От, власне, не видається ніяких спеціальних свідоцтв, не заносить ніякі реєстри. Тому ми не знаємо, кумовство є чи нема. Ну, не знаємо, то і, в принципі, і до... яка різниця? Кум чи брат, чи сват, чи товариш. Друзі теж свідоцтвами не ходять. Я друг президента.
От, тому мені здається, що, що просто до цього треба ставитися. Ну, знову таки, якщо це як з народними цими акторами. Да? Ну, тобто є люди, які справді є популярними. Ніхто не присвоює там, знаєте, Мадонні звання заслуженого діяча. Я розумію, до чого. Я би розділив це питання. Одна справа – нагороди, це якийсь такий анахронізм ще з радянських часів, який нам перейшов у спадок, і всі президенти його дотримуються. Тут я 100% з вами згідний, і воно би було б навіть комічно, якби просто президент вручив ці ордени, там, ну, вручив і вручив. Тут питання в тому, що ці цей анахронізм поширюється в тому числі зараз на друзів. От це викликало найбільше, ні в кого не викликало питання самого вручення. Виникло питання, що чому от друзям, за які заслуги? 95-й квартал. Ну, там, де, навіть, брав участь в обороні? Меми розміщували, що боронять нас, очевидно, хай їх прикриває Божа Матка. Ні, ну а якщо серйозно спробувати поговорити на цю тему? Ну, серйозно, що, ну, знову таки, це очевидно політичне рішення. Да? Політик, ну, президент є політик. Якщо він щось ухвалює, це політичне рішення. І, відповідно, він за нього має нести політичну відповідальність. Умовно кажучи, коли наступного разу ви йдете голосувати, ви маєте розуміти, що ця людина вручає нагороди своїм друзям. Подумайте, чи є в нього якісь інші переваги, які переважують оцей недолік, таку, можливо, своєрідну любов до друзів. Можливо, він в чомусь іншому має якісь інші таланти, за які варто за нього голосувати, навіть заплющити очі на такі речі. Або не треба заплющувати очі. Ви самі, коли приходите там, на виборчу дільницю, в кабінку заходите, самі собі задаєте це питання і, очевидно, вирішуєте. Ви зараз малюєте ідеальне суспільство. Я таке бачив в серіалі «Уряд», здається, да? Данський серіал. Та? От, там теж ідеальне суспільство, де є якась, наприклад, подія, яка стається, і в той же момент там, в вечірніх новинах цю подію обговорюють, і ми бачимо, як там рейтинги падають, умовно кажучи. В Україні, в реальному світі все зовсім не так. Ну, вручив президент нагороди своїм друзям. Ну, вручив і вручив. І що тут? Це питання до громадян, які обирають цих політиків. Ну, що вони будуть заплющувати очі і казати, ну, вручив і вручив. Якщо вони думають, якщо вони керуються тим, що якщо б вони опинилися на місці президента, вони б це самі так само робили, то очевидно, їх такий політик влаштовує. Знову таки, ну, сенс виборів. Люди голосують за того, кого вони вважають своїм представником. Очевидно, що з усіма там паттернами чи як там моделями поведінки. Якщо люди це пробачають, очевидно, ну, тобто вони вважають, що це більшість, умовно кажучи, вважає, що це нічого цього страшного немає. Я з вами з одного боку погоджуюсь, з іншого боку, ну, якщо ми повернемося в 19-й рік, ви кажете, люди голосують за того, хто є їх представником, так, то цей вибір якийсь був таке враження, що в стані якогось анабіозу зроблено. В чому анабіоз? Ні. Питання в тому, що голосували за Зеленського, якого практично не знали. Ні. Це було голосування. Я б навіть сказав, голосували за Голобородька. Голобородька, ну, завгодно. Тобто питання не в тому, за кого голосували, а проти кого голосували. А пролетіли всі, хто асоціювався з тією політикою, до якої значна кількість людей, ну, як це, таку ненависть іспитували, що кушати не могла. Розумієте? Ну, оце і є політична відповідальність. Просто в 19-му році політичну відповідальність понесли попередники. Наступного разу, коли будуть приходити на вибори, ну, обов'язково, до речі, президентські, парламентські, місцеві вибори, ви вже будете знати цих людей, які зараз при владі. Ви оцінюєте їхню діяльність при владі. От і все. Ну, це, можливо, ідеально, але от демократія саме так і працює. Так, будь-яка демократія не ідеальна. Знаєте, відомий вислів Клемента Етлі, що немає гіршої моделі, аніж демократія. Це єдина модель, яка гідна людині. Причому я б навіть не в пафосному сенсі розумів, це гідна людина. От, яка людина є, які люди є в країні, от вона відповідає в цьому сенс демократії. Що люди обирають. Не за них обирають, тоді можна, звичайно, вмити руки і сказати, ну це ж не ми. Але якщо демократія працює, вона працює саме так.
Окей, чи можна провести паралель між двома подіями? От, власне, відкриття справи проти генерала-майора Сергія Кривоносова, який був причетний до керівництва оборони аеропорту Жуляни, столичного аеропорту Жуляни. От ДБР, Державне бюро розслідувань, відкрило цю справу. І теж ця, власне, історія спалахнула на вихідних. Принаймні, видання «Цензурнет» там опублікувало, і не тільки «Цензурнет», вже чимало видань опублікувало інформацію з цього приводу. От. А тим часом якраз президент вручає нагороди своїм друзям. Ми можемо провести якісь такі паралелі, що ворогам закон, а друзям нагороди? Перше, тут не треба проводити паралелі, це прояв одного і того ж. До речі, справу почали цю не після того, як, умовно кажучи, росіяни відійшли від Києва, да? Коли стало відомо якісь подробиці власне, того, що відбувалося в Жулянах. Ми можемо по-різному оцінювати. Да? Правильно щось робив, Кривонос неправильно робив. А справу розпочали тоді, коли Кривонос дав інтерв'ю, в якому сказав щось неприємне на адресу президента або міністра оборони. От в цьому то зв'язок, розумієте? Тобто, звичайно, немає недоторканих осіб, не має бути недоторканих осіб. Всі мають нести відповідальність за свої дії. Але за дії, а не за слова, які людина висловила в якихось там публічно. В цьому є найбільша небезпека. Але знову-таки, це прояв того, що ви казали, що друзям все, ворогам або потенційним. Ворогам закон. Да, потенційним. А друзям подарунки. Потенційним нагороди. Ворогам або тим, хто може скласти якусь загрозу владі, закон. От, ну, пам'ятаєте, хто це казав? Це казав Франко, диктатор Іспанії. Ми в такі зразки для себе обираємо. Просто якщо ми уважно подивимося на всі наші силові органи, то побачимо, що так чи інакше там присутня креатура або президента, або його керівника його офісу. І, в принципі, от вже можна сказати, що неозброєним оком, в принципі, видно, що ну, глобально вся влада зосереджена в одних руках. Питання, чи вона була б зосереджена в одних руках, якщо якби не вибір народу? Якщо б люди на парламентських виборах, навіть не про президентські вибори, а про парламентські вибори, кажу, проголосували. Щоб у президента не було більшості в Верховній Раді, яка готова правильно, голосувати... Правильно, бо у нас парламентсько-президентська да, республіка. Готова це голосувати за все, що завгодно, аби це було пішло з грифом від президента або від його адміністрації. То, можливо, б не було б такої концентрації влади. Почнемо з того, що парламентські вибори, якщо ми згадаємо уважно, в 2019 році відбулися поза терміном. Вони трошки мали бути пізніше. Ну, там були підстави для цього, принаймні. Ну, от теж суперечки. Ну, можна, але знову таки, до того, про що я говорив, це не має жодного стосунку. На будь-яких виборах. Дострокових. Має. Тому що якби вибори відбулися визначений законом термін, то, можливо, розклад сил зараз би в парламенті був інакший. І, можливо, була би справді парламентська політика. Але, розумієте, не можна бути відповідальним почетним, а і безвідповідальним понічетним. Кожного разу, коли ви приходите на виборчу дільницю і голосуєте, ви несете відповідальність за свій вибір. Незалежно від того, це знову-таки. Це термінові вибори, позатермінові. Парламентські, президентські, місцеві і так ви далі. Ви на народ покладаєте дуже ні, багато... Ні, я покладаю на нас з вами, бо ми її народ. Ну, я, наприклад, голосую свідомо, бо я трошки розбираюся. А народ, який, скажімо так, відірваний від політичних реалій, а таких 90%. І оці 90% – це є аудиторія Слуги народу. 73%. У вас є якісь інша пропозиція, крім демократії? Та, на жаль, немає. Бо, але альтернативою демократії є диктатура. Тобто тоді взагалі навіть питати нікого не має потреби. А ми не скочуємося раптово в диктатуру? Звичайно, ризик скочування до диктатури є завжди. Особливо в умовах війни. Ми бачили ці результати соціологічних опитувань. Так, люди кажуть, що вони є прихильниками демократії. Але водночас вони є прихильниками сильної руки. Це зрозуміло в умовах війни, коли потрібна мобілізація, концентрація і так далі. Але питання, коли влада, окрім того, що вона виконує свої функції, ще, як в анекдоті, ще є на дому, тобто тут ми виконуємо обов'язки, які на нас покладені,
захищаючи країну, але при цьому ми ще й на свою користь щось робимо, підпільно або відкрито, це завжди викликає запитання. І саме тому і потрібна демократія, щоб цього не було. Демократія має зберігатися, як відома фраза, яку приписують Черчиллю, за що ми, власне, воюємо. І за культуру я чув. Я чув таку версію цієї фрази, хоча насправді її, здається, не було. Так, її не було, як приписують. Але питання в тому, що так, чому в умовах Другої світової війни, важкої війни, коли там Британія воювала один на один з Гітлером. Пам'ятаємо, що був час, коли ані Сполучені Штати не брали участь у війні, були зберігали нейтралітет, а Радянський Союз ще й був нейтралітет на користь Гітлера, постачавши йому сировину і все інше. Британія один на один билася з Гітлером. Але при цьому так були, звісно, певні обмеження у Британії, але ніхто не казав, що треба відмовитися від британської демократії, від виборів, від свободи слова. Ніхто про це не казав, тому що саме за це, власне, і воювали британці, щоб це збереглося. Вони воювали проти тиранії. А якщо ми, воюючи з тиранією, перетворюємося на дзеркальний відбиток цієї тиранії, то тоді виникає питання, власне. Знову таки, цим ж теж, як знаєте, кажуть, що там, на чий млин ви лєте воду. Тим самим теж лється вода на росіян, на млин росіян, коли вони кажуть, так а що ви нам розповідаєте, що ви за свободу воюєте? Ви ж такі самі, як ми. Та, непроста історія. Сьогодні обіцяв, що буде просто. Сьогодні з'явилася інформація про те, що, власне, на Херсонщині там начебто прорвало наші Збройні Сили України першу лінію оборони окупаційну. От принаймні про це повідомляє керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Південь Наталія Гуменюк. Вона каже, що 109-й полк так званої ДНР відійшов зі своїх позицій на Херсонщині, і російські десантники, що були їх підтримкою, також втекли з поля бою. Ну і вже, знову ж таки, прокотилася хвиля по соціальним мережам, мовляв, Збройні Сили України нарешті пішли в наступ, слава Богу, і так далі, так далі, так далі. З буквально з невеличкою різницею, можливо, це одночасно було сказано. Тієї ж Гуменюк, що не треба поширювати інформацію про конкретні бойові дії. Тобто, знаєте, з одного боку самі ж поширюють, з іншого боку не поширюють. Таких казусів, до речі, можна кожен день рахувати про військову таємницю. Сьогодні Зеленський сказав, що там відбулося таємне засідання. Ну, якщо таємне засідання, то мені здається, про нього повідомляти навіть не треба. Ну, можливо. Таке. Знову-таки, я ж кажу, дуже багато нюансів. Наше завдання усіх, тих, хто знаходиться в тилу, принаймні, вірити Збройним силам, розраховувати на їх роботу, дякувати їм щодня за те, що вони роблять, і чекати на перемоги. Не обов'язково поспішати і розповідати щось, що може потім не підтвердитися і далі. Краще, щоб у нас були приємні сюрпризи в вигляді звільнених сіли міст. Ну це тоді, знаєте, нам тоді з вами треба припинити говорити, дочекатися завершення війни і потім уже по факту говорити, що відбулося. От, наприклад, про долю нардепа «Слуги народу» Ковальова. Ну, в телеграм-каналах тут просто не воєнна, не військова таємниця. Ну, в телеграм-каналах з цього приводу бурлить теж уже добу. Стратили і добре, як начебто. Начебто. Ну, начебто. Так знову таки. Підтвердження немає, але дуже багато. Знаєте, це свідчення. Тут ще буває така річ, що це можливо бути операція прикриття, щоб сховати людей. Як там герой радянського серіалу казав, що я хочу мати закінчити життя на фермі з басейном, розумієте? Ну, зробили вигляд, що когось зробили. Якого серіалу? 17 миттєвостей весни, там Мюллер так казав. Я його погано дивився, очевидно. Ну, наші глядачі, думаю, що можливо, і пам'ятають. Питання в тому, що, можливо, це операція евакуації. Знаєте, коли вдарили по цим вагнерівцям по штабу, і щось було незрозуміло, там, вижив чи не вижив Пригожин, теж була версія, що це, можливо, просто операція прикриття, що вивести його з гри під виглядом, що його вбили, а там... Ми ж знаємо, що навіть американці це вміють робити, росіяни це вміють гірше, але знову-таки спробувати теж можуть. Тому питання в тому, що можливо і так. Але знову-таки, в даному випадку ми не відкриваємо ніяку військову чи воєнну таємницю.
Це подія, яка відбувається в таборі ворога, і про неї, я думаю, що і варто розповідати. Ну, тут же ж історія в тому, що ми ж заговорили про що? Ми заговорили про те, що треба говорити лише про те, що ну, достеменно відомо, а достеменно відомо у війні дуже-дуже мало. Ну, принаймні, чекаємо на офіційні повідомлення від Збройних сил. Ну, це стосовно смерті Ковальова. Ні, стосовно деокупації Херсонщини. Ситуації на фронті, деокупації Херсонщини або будь-якої іншої української території. Принаймні, мені здається, що варто чекати на офіційні якісь повідомлення про вже факти, які відбулися. Що стосується подій в тилу ворога, там, або в глибокому його запіллі, там, в Москві чи там, в Петербурзі, ну, там, чому б і ні? Про це можна розповідати, і що це позитивні новини для України, навіть переповідати їх знайомими, друзі. Ну, ми ж з вами, здається, вже кілька разів говорили, що з одного боку від нашого генштабу ну, не дочекаєшся інформації такої, ну, дуже, дуже мало. Да? В основному якісь такі дуже сухі, лаконічні, не надто інформативні зведення. Може, але, потім ми читаємо, там, умовно кажучи, там, Британський військовий інститут, американська розвідка. От, наприклад, Українська правда каже, що її джерела підтверджують прорив. Тобто, ну, ну, опираючись на ці дані, можемо спробувати говорити. Ні. Ну, якщо опиратися на дані Генштабу, то треба просто мовчати. Говорити можна. Я кажу, тут кожен вирішує для себе. Чи варто розганяти, перепощувати повідомлення. Щоб всі повідомлення перепощували. Пам'ятаєте, була історія про те, що там у нас вже дві вулиці в Херсоні. Вже два місяці як зайняті, розумієте? Там для чотири вулиці. Фейкова історія така була. Да. Ходила. І всі так радісно це перепущували. Знову якісь терапевтичних цілі. Так. Тому, знову таки, коли це факт, який буде вже ну, завершився, то чому б і ні, можна про це розповідати. Але знову, поки про це не повідомили Збройні сили, очевидно, що ну, для мене, принаймні, знову таки, кожен вибирає сам свою лінію повідомлення. Для мене особисто це не є фактом, який відбувся. А можемо з'єднати оці дві новини, умовно кажучи, от на тому тижні вчергове зазнав пошкоджень Антонівський міст поблизу Херсона, да? Там знову вже перетворився фактично на друшляк, бо по ньому вже точно там десь десяток разів по ньому точно вдарили наші Збройні сили. Да? А з іншого боку, от знову ж таки, цитуючи Наталію Гуменюк, вона каже, що Збройні сили України розпочали наступальні дії у багатьох напрямках на півдні України. Можемо звести докупи ці ланки? Ну, для того, щоб ворогам не було куди відступати, їм намагалися. Я навіть більше скажу. Вона сама у своєму повідомленні, просто його уважно читає. Тут знову таки можна казати, що нічого Збройні сили не повідомляють. Ну, якщо не дочитувати до кінця, то звичайно ми ніякої інформації взагалі не отримуємо. Але навіть якщо почитати повідомлення власне з посиланням на Гуменюк, вона прямо про це казала, що ці удари, які були нанесені по інфраструктурі транспортній, вони, звичайно, ускладнюють ворогу постачання і зброї, і боєкомплектів, і ну, всі інші види постачання. І це створює умови для наступу українських збройних сил. І що гріх було не скористатися такою можливістю. Ну, буквально, це цитат. Тому я думаю, що це пов'язані безумовно речі. Коротше кажучи, можемо констатувати, що таємниця Антонівського мосту розгадана нарешті. Так взагалі там вже не таємниця. Вже це не таємниця. Були ж був цей анекдот, що незабаром швейцарський сир перейменують на Антонівський, тому що кількість дірок наближається до сирної. І от пропоную розглянути заяву Ольги Стефанішиної, це віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції України. Сьогодні, власне, в інтерв'ю виданню «Європейська правда» на запитання стосовно членства України в НАТО, вона сказала, що зараз, в принципі, це членство для України. Точніше, не так, я от процитую точно. Якби Україні запропонували ПДЧ, це план дій щодо членства в НАТО, до 24 лютого, ми були б максимально задоволені цим рішенням, щасливі були б і вважали б, щоб ми виконали вимогу нашої Конституції. Може, і вторгнення. І це єдине правильне рішення, вона так говорила.
А от сьогодні пропозиція ПДЧ в рамках НАТО – це вже буде рівнозначно рішенню Бухарестського саміту 2008 року, пояснила Стефанішина. Грубо кажучи, вона потім в інтерв'ю сказала, що там невідомо взагалі, яка буде доля НАТО трошки пізніше. Може, і не треба буде взагалі нікуди вступати. Ну, щось це вона, яка штанга. Вона Конституцію відкривала, читала. Там написано, так що не треба. Ну, виходить, але в самому... курс на НАТО закріплений в Конституції України, це правда. Ну, тому так. Відмовлятися від НАТО навряд чи входить в її компетенцію. Я, власне, хотів запитати у вас, як ви ставитесь до цього інтерв'ю, до заяв віце-прем'єрки. Ті заяви, які пролунали в інтерв'ю, вони цілком логічні, з моєї точки зору. Я не буду коментувати. Поясніть. Тому що, насправді, до 24 числа, коли не було прямого вторгнення Росії перше, по-друге, коли Україна не проявила свою здатність захищатися і продемонструвала, які в неї збройні сили, до яких претензій, що вони там не відповідають стандартам НАТО, після того, як особливо Борель зробив чудову заяву про європейські армії, яких він назвав бонсай арміями, то дороге, маленьке і те, що, можливо, корисно лише з естетичної точки зору. То українські збройні сили продемонстрували, що вони можуть дати фору багатьом членам НАТО, і їхній стан в будь-якому разі не може бути причиною відмови вступу України до НАТО. І нарешті третя позиція, яку ми побачили, це вступ до НАТО двох країн, які, до речі, Швеція і Фінляндія, да, одна з яких межує з Росією, має найбільший кордон, ніж Україна. Без будь-яких ПДЧ. Без будь-яких ПДЧ. Угу. І коли запитали, а що там, а навіщо ПДЧ? ПДЧ не, це не обов'язкова умова. Ну, що вона не обов'язкова умова? Чому Україні мають висувати цю умову? Тому, з моєї точки зору, цілком логічна заява Стефанішиної, що якщо розглядати питання вступу до НАТО, а Україна має наполягати на цьому, оскільки це вимога Конституції, то без ПДЧ одразу вступ. Ні, тут всіх зачепила ця уважних спостерігачів, зачепила, власне, і фраза, що Україна рано чи пізно стане членом НАТО, якщо НАТО існуватиме до того моменту, коли буде таке вікно можливостей. Ну, дивіться, якщо НАТО не буде, Україні все одно доведеться вступати в НАТО, бо це вимога Конституції, створювати НАТО, ну, організацію, яка б називалася НАТО, ну, в будь-якому разі, Конституція, ну, або змінювати Конституцію, що, в принципі, з моєї точки зору, трохи важкувато. Тому давайте не будемо відволікатися на питання, що буде і що не буде НАТО, бо поки що воно є і розпускатися не збирається. Тому я вважаю, що це важлива констатація. Головне – дочекатися такої констатації від наших потенційних союзників по НАТО, так би мовити. Бо в НАТО запрошують. Це має бути консенсус всередині самого НАТО. Поступово ми бачимо, що думка змінюється. Він сьогодні не до НАТО, так би мовити, а до Європейського Союзу, наприклад, Шольц заявив, що Україна обов'язково має стати членом Європейського Союзу. Щось раніше такого не звучало. Там, а... Прогрес? Прогрес. Щоб там, хоча з іншого боку, навіть на Бухарестському саміті було сказано, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Це було записано прямо в рішенні Бухарестського саміту, який тільки лінивий. Далекий 2008 да, рік. Коли нам відмовили в ПДЧ. Але фраза про те, що Україна має стати членом НАТО, було сказано, що двері відкриті і так далі. І так далі. Тобто навіть тоді це визнавалося. Чому зараз змінювати, коли ситуація змінилася, коли очевидна загроза всьому цивілізованому світу, НАТО, зокрема, з боку Росії. Я більше того скажу, що в Україну прийняли в НАТО, або хоча б надали ПДЧ, можливо, ось усього вторгнення не було. Це єдиний спосіб. Це очевидно, мені здається. Це єдиний спосіб. Ні, я кажу, ПДЧ, навіть не членство НАТО. Членство НАТО означає автоматичне задіяння 5-ї статті. Але навіть ПДЧ значною мірою б знизило б шанси на вторгнення. Тому що насправді те, що... Це ж було політичне рішення не приймати Україну і навіть не надавати цей статус. Це було політичне рішення. Ангела Меркель, тодішній канцлерка Німеччини. Але знову-таки питання в тому, що ці півроку, що ви кажете, що змінилося за півроку? Ну, враховуючи, що Стефанішина каже, що півроку назад була інша ситуація. Що змінилося за півроку? За півроку, принаймні, мені здавалося, що всі в Європі
мали зрозуміти, що напад Росії стався не тому, що її хтось провокував, тому що вона захотіла напасти перше. І вона сприймала будь-які спроби з нею домовитися з боку Заходу як прояв слабкості Заходу. Якщо б Захід продемонстрував силу на попередніх етапах, силу принаймні волі, так би мовити, то очевидно, що це б змусило Росію обережніше ставитися до своїх планів і своїх дій. Я не кажу, що це виключило б напад, але принаймні ситуація була б трохи інша. І тому єдиною відповіддю на дії Росії має бути якнайшвидша інтеграція України і до Європейського Союзу, і до НАТО. Так, окей, ладно. Не буду ставити запитання, перейдемо краще на іншу тему, тому що ми можемо, як то кажуть, заглибитись всю цю історію. Сьогодні місія Міжнародного агентства з атомної енергії, це МАГАТЕ, прибула до Києва і вже от найближчими днями розпочне роботу на Запорізькій АЕС. Про це, принаймні, повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. І от за його словами... Я не бачу підстав сумніватися в словах Ніколенко. Я теж не бачу, просто за його словами... Ви сказали, принаймні. За його словами, МАГАТЕ сформувало місію для візиту на тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію. На запрошення уряду України до її складу вийшли 14 міжнародних експертів. Ну і, власне, очолює місію гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Ми знаємо, що Росія там не дуже, як то кажуть, радужно сприйняла цю звістку. І, ну, чи є шанси, що місію МАГАТЕ допустять до Запорізької АЕС? Ну, принаймні, Путін про це заявив Макрон. Тобто, звичайно, що він може не дотриматися слова, ми це розуміємо. Але шанси, принаймні, є. Це добре, що вони потраплять на Запорізький. Якщо потраплять. Ну, я думаю, що зараз більше шансів, що вони потраплять, ніж те, що вони не потраплять. Тут важливо, щоб вони, по-перше, потрапили на станцію, а по-друге, щоб вони залишилися хоча б частково на станції. І станція на станції має бути... Ну, з моєї точки зору, це абсолютна вимога має бути, що має бути представник МАГАТЕ, щоб дивитися і стежити за тим, що там відбувається. Бо росіяни з ЗАЕС поводять себе як мавпа з гранату. Ми можемо говорити про те, що якщо росіяни там допустять місію МАГАТЕ на станцію, то це, можливо, буде таке, знаєте, як жест доброволі, як вони звикли говорити, коли вони там чи тікають, чи залишають свої позиції. Ну, певною мірою так. Це... Тобто цей безвихід, в який вони самі себе загнали. Да, це певною мірою відступ Росії, звичайно. Хоча не такий, як нам би хотілося. Нам би хотілося, щоб вони взагалі забралися з Запорізької станції, взагалі в радіусі такого, щоб не піддавати обстрілу. Не було можливості піддавати обстрілу. Станцію, все було б чудово. На жаль, поки що цього домогтися ми не змогли, і світ, до речі, не тільки ми. Але, ну, принаймні, це крок в правильному напрямку. І в напрямку, який означає відступ Росії. Хоча маленький, але відступ. Ну, але той кут, який вони самі себе загнали, погрожуючи всьому світу, і там підірвати станцію. Так, ну, вони прямо не казали про те, що вони підірвуть станцію. Ну, прямо не казали, але... Ну, але поводили себе так, що... Щоб можна було чекати всього, що завгодно. Ну, власне, вони так себе завжди поводять. Правильно. Так, вони з початку вторгнення в Україну, фактично це. А вони були ж в Чорнобилі, ми ж пам'ятаємо. Це теж історія ядерна. Те, що вони там самі постраждали, це, так би мовити, було додатковим, так би мовити, ну, важко казати, бонусом, але обставиною. Але знову таки, тобто люди, які не бережуть здоров'я і життя, навіть власних солдатів, що там казати про якийсь персонал станції чи мирне населення. Знову таки, в разі, що, не дай Боже, що станеться на Запорізькій станції, вітер може дути в бік Росії, там навіть карти це малювали. Там всі окуповані території, включно з Кримом, і ще й Кубань з Ростовської області додатково. Але знову таки, від них можна чекати всього, що завгодно. І добре, що позиція Британії і Сполучених Штатів, які сказали, що будь-яка аварія – це автоматично означає задіяння 5 статті Вашингтонського договору про утворення НАТО. Це те, для чого, в принципі, Україні варто вступати в НАТО.
От якщо б вони раніше і не з приводу Запорізької станції це заявили, я думаю, що це б вплинуло на ситуацію навколо цієї війни набагато більше, ніж просто занепокоєння. Будемо спостерігати за місією МАГАТЕ, яка, власне, вже прибула в Україну і незабаром відвідає Запорізьку атомну електростанцію. Такою була сьогодні картина дня. Олексій Мустафін, історик, журналіст, політичний консультант, допомагав змальовувати ту саму картину дня. І на цьому ставимо крапку. Всім гарного настрою і до зустрічі.